Вітаю вас, друзі! Сьогодні займемося відновленням механізму заднього скло чесника на автомобілі Renault Laguna 2 в кузові Universal з відкривним склом. Поширеною проблемою являється те, що механізм з часом закисає, заклинює і склочесник не рухається. Як ви бачите, прижимна гайка заржавіла вже досить добре і навіть, можна сказати, стала одним цілим з механізмом. Тому демонтаж я проводив за допомогою болгарки. Щоб захистити скло від іскор, я накрив це все картоном, зробив отвір під механізм сам. Все це полив водою і приступив до обережного зрізання гайки. В процесі зрізання я не перегрівав механізм, тому що може скло лопнути, тому часто поливав водою це все. Трішки підрізав, полив водою, Гайку зрізав з однієї сторони попід саму різьбу. Після зрізання частини гайки мені вдалося її відкрутити ключем. Зі втулкою старого склоочисника ситуація така ж сама. Зрізав збоку трішки і вона зійшла з валу. Інша точка кріплення механізму, яка мала би бути приклеєна до скла, теж уже з часом відклеїлась, тому вже нічого не заважало витягнути механізм. Далі я спробував розшевелити механізм в лищатах, але мені це не вдалося. Тому вирішив розігрівати корпус і вал механізму. Після розігріву механізм хоч і важко, але почав рухатись. Але для повної очистки потрібно його розібрати. Тому прокручуючи вал вліво і вправо, намагаюся витягнути його з корпусу механізму. На валу хоч і присутнє заводське покриття, але поверх покриття створився якийсь наліт, який потрібно прибрати наждачним папером. На корпусі механізму хотів би загострити вашу увагу, тому що, здавалось би, ось тут стоїть довга втулка через весь механізм, але насправді втулки стоять тільки зверху і знизу механізму, тобто між втулками має бути пустота. Але на відео, як ви бачите, вона заповнена якимись окисами алюмінія і ржою, якимось брудом чи ще чимось. Це все потрібно вичистити. Перший раз я не звернув на це увагу, і механізм буквально через місяць знову почав приклинювати. Очистив вал склоочисника та внутрішню втулку механізму наждачним папером. Після чого механізм почав вільно рухатись. Ну і звісно ж перед встановленням я змастив сам механізм. А ось уже забігаючи наперед, показую, як я другий раз розбирав механізм і помітив уже, що втулки стоять тільки зверху і знизу, всередині то все наліт. Тому я його очистив викруткою і знову ж таки змастив механізм. Як уже раніше згадувалося, друга точка кріплення приклеєна до скла, але з часом вона відвалилась, тому її потрібно приклеїти. Для приклеювання ось цієї площадки до скла я використовував клей Donideal DD6585. Місце приклеювання на склі я трішки зачистив наждачним папером. Саме кріплення теж очистив від старого клею і трішки так само зачистив наждачним папером. Наніс клей, притиснув кріплення до скла та зафіксував скотчем. Для активації клею потрібно використовувати ультрафіолет або сонячне проміння. Ну, так як на скло не зняте, сонячні проміння не попадають, я використовував ультрафіолетовий фонарик. Але поводивши ним хвилин 5 руками, мені це набридло, я його просто збоку примотав скотчем і залишив це на хвилин 10. Встановлення механізму я не знімав, знайшов нову гайку, прикрутив на приклеєне кріплення і на вал склоочисника. В заводському варіанті гайка склоочисника нічим не прикрита, тому було вирішено на 3D принтері роздрукувати пластикову накладку, яка б закривала повністю гайку, тим самим захищаючи її від зовнішньої вологи. Поводок склоочисника та сам склоочисник прийшлося брати замінник, так як оригінал досить дорого коштує, тому взяв Max Gear. Сам номер запчастини я напишу в описі. Одягнув склоочисник на вал, виставив його положення та зафіксував гайкою. Ну і в кінці гайку змастив змазкою та закрив декоративною накладкою. На даний час склоочисник працює більше року.
вже пережив зиму, ніякого підклинювання, все працює добре. Лише одне, не забувайте прибирати сніг, тому що з мокрим снігом чи прилипшим склоочисником заднім можна скрутити втулку склоочисника. А на цьому все, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі.